62-га колона із так званою гуманітарною допомогою прибула на Донбас із Росії. Як стверджує МНС Російської Федерації, 40 автомобілів доставили понад 500 вантажів, нібито із продуктами харчування. Після перетину кордону частина автомобілів вирушила до Луганської області, інша – в Донецьку. Російська сторона відмовляється завозити гумконвої через контрольовані ділянки кордону, а також надавати Україні інформацію про зміст вантажу. За даними української розвідки, автомобілі так званого гумконвоя раніше завозили на Донбас боєприпаси і зброю.